Це територія того самого групового водогону у Долинській, будівництво якого зупинили через брак фінансування. Відтак, якісної води у власних кранах 8 тисяч жителів багатоповерхівок можуть і не дочекатися. Місяць тому облдержадміністрація виділила замість 11,7 мільйона гривень трохи більше одного. Цих грошей, звісно, не вистачить ні на що. В зв'язку з цим конкретно є загроза. Ні введення його в експлуатацію, ні завершення його в цьому році. Нині водопостачання у місті здійснює дирекція Криворізького гірничо-збагачувального комбінату окислених руд. Воду беруть у Карачунівському водосховищі, що за понад 60 кілометрів від Долинської. Через таку відстань нині за водопостачання люди платять майже 38 гривень. Дирекція комбінату планує знову підвищити тариф удвічі. 71 гривня – це для людей великим тягарем ляже отакі ціни. Вода, тому що яка зараз тече по трубам, вона не найкращої якості. Фільтра через тиждень, місяць вони вже коричневі, і це впливає на здоров'я людей. Зараз проект готовий на 70%. Майже облаштували насосну станцію, відділення електролізної установки з виробництва реагенту для знезараження води, блок аерації води, де її очищатимуть від радону. Також придбали генератор резервного енергопостачання. Воду братимуть зі свердловин, які знаходяться у селі Першотравневе. Воно за 5 кілометрів від Долинської. Усього у селі 6 свердловин. 3 старі, ще 3 пробурили в рамках будівництва групового водогону. Минулого тижня голова облдержадміністрації Андрій Балонь під час зустрічі з жителями Долинської запевнив – об'єкт добудують. Щоб кошти нам виділили першочергово окремим розписом. Або цільові, або доповнені до того проєкту Державного фонду регіонального розвитку, який, власне, і передбачав це фінансування цього об'єкту. Тому я переконаний, що після мого візиту буде неодмінне рішення уряду, яке дозволить нам отримати кошти. Тоді ж у коментарі CBN телефоном очільниця Долинської Віра Тернавська заявила, що дуже хочеться їй вірити у вирішення питання. Раніше вона ініціювала звернення депутатського корпусу міськради до президента через зменшення фінансування стратегічного об'єкту. Надія помирає останньою. Значить, назву губернатора ви знаєте, да? Він пообіцяв, що сьогодні на розширеному засіданні Кабінету міністрів він буде піднімати це питання. Ми почекаємо ще 2 неділі. Якщо цього не відбудеться, ну то тоді я скажу, що голова обласної державної адміністрації обманув не тільки міську раду, а й обманув жителів міста, з якими він спілкувався і пообіцяв допомогти вирішити це питання. Усього на будівництво групового водогону у Долинській держава витратила близько 30 мільйонів гривень. Не вистачає отих 10,5. За проєктом об'єкт мають завершити цьогоріч. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.